найкращі умови для пошуку працівників в IT-галузі серед європейських країн. Це оцінка нідерландської компанії, яка займається розробкою програмного забезпечення. Рівень підготовки українських фахівців, їх кількість та порівняно низька оплата праці призвели до того, що нашу країну навіть називають європейським IT-офшором. Скільки заробляють українці-айтішники у порівнянні з європейськими колегами і чому за ними полюють провідні світові компанії? Будемо з'ясовувати сьогодні у програмі «Про гроші». Компанія DEX, яка знаходиться в Нідерландах та займається розробкою програмного забезпечення, оприлюднила звіт про ситуацію на ринку праці IT-спеціалістів. У ній експерти радять при пошуку працівників звертати увагу на Східну Європу і передусім саме на Україну. За даними компанії DAX, за останні два десятиліття Східна Європа стала одним із найбільших регіонів постачання послуг із розробки програмного забезпечення. На Україну, Польщу, Румунію та Білорусь припадає 5% світового ринку IT-аутсорсингу. У регіоні проживає понад 1 мільйон програмістів. Майже третина з них, а це 30%, знаходиться в Польщі. Ще 15,5% проживають в Україні, майже 11% в Румунії. 130 тисяч програмістів живе в Чехії, понад 100 тисяч в Угорщині, понад 60 тисяч в Болгарії та Білорусі, 46 тисяч у Хорватії. Однак оплата у працівників цифрових галузей на подібних посадах у сусідніх країнах суттєво відрізняється. І саме нижчі ставки погодинної оплати роблять українських працівників одними з найбільш бажаних в європейських компаніях. Годинна ставка сеньор-розробника в Україні становить 30-60 доларів. Для порівняння, розробники такого ж рівня в Хорватії коштують 32-63 долари за годину. Розробники в Білорусі коштують 33-48 доларів. Натомість у Польщі працівники такого ж рангу отримують 45-69 доларів, в Чехії – 39-58, а в Угорщині – 44-57 доларів. Як бачимо, на глобальних ринках низька оплата праці є також конкурентною перевагою. Але навряд чи це втішно чути українським фахівцям. Щоправда, якщо порівнювати з іншими професіями всередині країни, то IT – одна з найбільш високооплачуваних галузей. Згідно з даними Державної служби статистики України, найвищу зарплату в країні отримують працівники інформаційної галузі. Середня номінальна зарплата тут становить 25 тисяч гривень, на другому місці – сфера фінансів та страхування із показником 23,5 тисячі гривень на місяць. Далі – державне управління та оборона, а також обов'язкове соцстрахування. Тут номінальна місячна зарплата сягає 21 тисячі гривень, далі йдуть професійна, наукова та технічна діяльність, транспортна сфера та промисловість. Найменшу середню зарплату в Україні отримують працівники освіти та готельно-ресторанного бізнесу. А от загалом середня зарплата в Україні становить 14 200 гривень. Експерти пояснюють, що фахівці з країн Східної Європи зазвичай є бажаними працівниками через добрі знання англійської мови, хорошу спеціальну освіту та прагнення самовдосконалюватись. У регіоні, який включає в себе країни Східної Європи, налічується понад 200 університетів і коледжів, які щорічно готують 60 тисяч IT-спеціалістів. При цьому лише в Україні заклади вищої освіти щороку забезпечують галузь у середньому 16 тисячами бакалаврів IT-спеціальностей. Коледжі й технікуми готують в середньому 6 тисяч молодших спеціалістів на рік. Крім того, 87% новоспечених професіоналів стверджують, що самостійно вивчили технологію або мову програмування. А це свідчить про те, що переважна більшість розробників зі Східної Європи захоплені своєю роботою. На додаток до солідного технічного досвіду Східна Європа може похвалитися одним із найвищих у світі показників англійської грамотності. Згідно з міжнародним індексом володіння англійською мовою, Угорщина, Польща, Чехія, Румунія, Білорусь та Україна увійшли до 45 країн із найкращим рівнем володіння англійською мовою. Зокрема, Україна у 2020 році піднялася з 49-го місця у світовому рейтингу володіння англійською на 44-те місце із 100 можливих. Однак попри освіту та знання англійської, найважливіший фактор – усе ж нижчі вимоги щодо оплати праці порівняно з спеціалістами з інших країн. Попри те, IT-сектор української економіки зростає. Про це свідчать дані про прибутки місцевих компаній.
Платіжна платформа Pioneer, яка займається міжнародними платежами, підрахувала, що дохід українських IT-компаній, які працюють з іноземними клієнтами, виріс на 29% за рік. Найбільше зріс середній дохід київських IT-бізнесів на 41%. На другому місці опинилася Одеса, де заробітки IT-компанії виросли на 36%. Третє місце зайняв Харків з ростом на 29%. Далі йдуть Львів та Дніпро. Доходи місцевих бізнесів виросли на 21% і 20% відповідно. Цифрові технології – одна з можливих точок росту для української економіки і наша можливість інтегруватись в глобальну економіку. Це наслідок і хорошої освітньої бази, і лояльної системи оподаткування онлайн-підприємців. Але окрім цього, це й серйозні надходження до державного та місцевих бюджетів. Зокрема, урядовці обіцяють, що вже незабаром IT-галузь забезпечуватиме 10% всього валового внутрішнього продукту України. Що ж, це дуже амбітні плани, але цього разу вони мають міцне підґрунтя. А це була програма «Про гроші. Вчимося їх рахувати разом» на Першому Західному.